Ось який вигляд зараз має могила Пригожина на Порохівському цвинтарі в Санкт-Петербурзі. Майже ніщо не вказує на те, що тут похований колись впливовий, наближений до Путіна олігарх і так званий тричі Герой Росії та ЛДНР. Хоча за перші півтора роки повномасштабного вторгнення Пригожин, як ватажок бойовиків з ПВК «Вагнер», перетворився із загадкового сірого кардинала з кримінальним минулим на одне з найбільш публічних і одіозних облич війни, який розповідав у колоніях, що йому потрібні кримінальні таланти зеків. Кто нам нужен? Нам нужны только штурмовики. 60% моих парней штурмовики, и вы будете одними из них. У меня есть в ЧВК самолеты нескольких типов, есть РСЗО, есть танки, есть все, что необходимо для того, чтобы эффективно наступать. У 2022-му справи у Пригожина, здавалося, йшли чудово. Держава відкрито визнала його роль у військових успіхах і дозволила йому вербувати в'язнів на війну. За Вагнером закріпилася репутація найефективнішого підрозділу. Але критика Пригожина на адресу російського військового керівництва вилилася у масштабний конфлікт із Міноборони та Генштабом. Пригожин, звинувачував Шойгу та Герасимова в тому, що ті свідомо не дають боєприпаси вагнерівцям, які в результаті, як гарматне м'ясо, штурмують Бахмут. Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Цю боротьбу Пригожин програв. Спочатку Міноборони забрало у нього можливість вербувати в'язнів, а потім попередило, що незабаром усі його найманці мають перейти під контроль держави. Наприкінці травня минулого року Вагнер вивели з лінії фронту, і невдовзі після цього Пригожин почав свій заколот, паралельно озвучуючи некомфортну для Кремля правду. ВСУ продавлюють російську армію. Ми умиваємося кров'ю. Резерви ніхто не дає. Управления никакого нет. Я спросил у командующих на местах, почему мы не подаем количество убитых и раненых наших бойцов. Мне было сказано о том, что наверху это никого не интересует. Після цих та інших откровень про недоцільність путінського вторгнення в Україну у Пригожина не залишилося жодної можливості щось відіграти назад. Увечері 23 червня він звинуватив військове керівництво в ударах по таборах Вагнера, а потім разом із найманцями захопив штаб Південного військового округу у Ростові-на-Дону та влаштував марш справедливості на Москву. У процесі було вбито півтора десятки російських військових, збиті один командний літак та 6 гелікоптерів російської армії. Питався трон і під Путіним, коли всім стало зрозуміло, що росіяни готові підтримати кого завгодно, щоб змінити ситуацію в країні. Всі, хто сознательно встав на путь предательства, хто готував вооружений мятеж, встав на путь шантажа і терористичних методів, понесуть неминуеме наказання. Відповідають і перед законом, і перед нашим народом. Бунт начебто закінчився перемовинами за посередництва Лукашенка. Кримінальну справу про військовий заколот, його порушила ФСБ, закрили. Пригожин із найманцями відійшов у Білорусь. Та рівно через 2 місяці після заколоту Пригожин гине у загадковій авіакатастрофі. Результати розслідування досі не оприлюднені. Путін брехав, що керівництво ПВК «Вагнер», обнюхавшись кокаїну, закидало на борту літака одне одного гранатами. Цій версії повірили далеко не всі. Наприклад, Wall Street Journal писала, що Пригожин був убитий за особистим розпорядженням секретаря Ради безпеки Патрушева. Незважаючи на вражаючу смерть самого Пригожина і проблеми, з якими зіткнулися вагнерівці, ідея приватної компанії, що отримує прибуток від цієї війни, приваблива для багатьох людей в Росії. Багатомільярдна імперія Пригожина протягом цього року фактично розвалилася. Про самого бізнесмена тепер згадують рідко, востаннє через встановлення пам'ятника на його могилі. ПВК «Вагнер», по суті, припинила своє існування. Активи Пригожина, зокрема й закордонні, практично повністю успадкував його син Павло. Всю діяльність Пригожина в Африці тепер курує Міноборони Росії. Однак очільник цього відомства Шойгу, один із найважливіших чиновників у путінській системі влади, все ж позбувся своєї посади. Його після низки корупційних арештів у Міноборони Путін замінив економістом Андрієм Білоусовим. Це свідоцтво того, що Кремль залишився незадоволений тим, як Шойгу керував армією з господарської точки зору. Ще один ключовий учасник тих подій, Герасимов, як і Шойгу, заколот Пригожина публічно так і не прокоментував. Після бунту він ненадовго зник із публічного поля, але в результаті, як і раніше, керує російським генштабом та розробляє чергові м'ясні штурми. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.